я розкажу вам те. Стоп. Про те. І недавно щось інше було. Вітаю, з вами Валерія Сташко. Ну що ж, на трьох екскурсіях ви вже побували. Сьогодні я покажу вам те, що ми носимо щодня. Кожен. Будьте певні, це одяг не простий, а спортивний. Спортивна мода стає все популярнішою. Такий одяг можна придбати як для професійного заняття спортом, так і на кожен день. Спортивний одяг обов'язково зручний та легкий і підбирається за розміром. Асортимент спортивного одягу дуже широкий. Це форма та спорядження для таких видів спорту, як футбол, волейбол, боротьба. Вже не секрет, що легкоатлетки, штангісти, боксери – всі вони працюють у відповідному одязі. Перед початком пошиття з людини знімають мірки, узгоджують фасон, враховують кольори, розміри, зіставляють логотип. Наприклад, для верхової їзди і мотокепірування шиють спеціальний одяг. Він створюється з урахуванням всіх технічних вимог, які відповідають світовим стандартам якості та рівню захисту. У нас дуже модним є одяг в стилі casual, тобто він призначений на кожен день. Його асортимент теж широкий. Це і жіночі, і чоловічі. Курточки, джинси, сорочки, майки, сукні. Словом, усе, у чому ми маємо почуватися зручно та комфортно. Кожна спортивна команда, яка прагне гарно виглядати та перемагати, ну просто повинна мати свою спортивну форму – взуття та м'ячі. Процес пошиття командної форми досить довгий і вимагає багато часу та зусиль. Скільки потрібно часу, щоб пошити форму, наприклад, для волейбольної команди? Для пошиття волейбольної форми потрібно приблизно 10 днів. Для початку треба замовити тканину. В постачальників тканина приїжджає до нас, ми даємо в розкрій, в роботу, і за 10 днів для замовника ми виготовляємо комплект волейбольної форми. Як створюються футболки, все від А до Я. Зараз ми вам покажемо. Чи шили одяг, екіпірування чи взуття для когось з відомих львівських спортсменів? Так, для відомих львівських спортсменів ми шили, зокрема, для Андрія Котельника, це наш відомий львівський боксер. Також ми шили на змагання Василя Вірастюка. Заходь. Ну що ж, форму спортивну придбала, екскурсію виробництвом провела. Будьте сильні та спортивні, як от я. З вами була Валерія Сташко. Побачимось наступного тижня. Па-па!